Чи думали ви коли-небудь про те, як воно стояти на вулиці, на мості із капелюхом, грати і за це отримувати гроші? А от наші завтрашні гості знають, як це робиться, адже вони вуличні музиканти від душі. А також ми запросили завтра до нас композитора, дуже відомого на Закарпатті за його межами, Віктор Теличко прийде, щоб розповісти про фестиваль «Музичне Сузір'я». А окрім того, молоді журналісти приїдуть з Луцька, аби розповісти нам про фестиваль для молодих журналістів «Інформаційна миска». Безліч тем різнопланових, знайдеться щось цікаве для кожного з вас.